Зазвичай вони не нападають, а захищаються від наших черевиків. Бо ж повзають у траві і помітити плазунів можна не одразу. Тому й не обходиться без таких випадків. 31 липня близько 10:30 в селі Гончарівка Монастирського району місцева жителька, 17-річна жителька, збирала малину на закинутій усадьбі. Видно, потривожила змію, яка її вкусила в ногу. Родичі потерпілої одразу направили її до районної лікарні, де їй була надана медична допомога. Активне зміїне життя кипить лише у теплий період року. Решту часу сплять у норах. Проте передбачити, де їх можна зустріти, неважко. Зазвичай це болота і заболочені місця, береги зарослих озер і ставків, гори і пустелі, а також старі пеньки, копиці сіна, каміння або стовбури дерев. Захистить від плазунів закрите взуття або палиця. І навіть якщо укус не смертельний, щоб уникнути ускладнень, треба вчасно зібратись, не панікувати і діяти. Державна служба України з надзвичайних ситуацій застерігає, що якщо вас вкусила змія, першим ділом необхідно відсмоктати з рани отруту. Не можна цього робити людям, в яких є певні рани в ротовій порожнині або на губах, цього не бажано робити. Також необхідно вжити заходів, щоб унеможливити рух потерпілого, дати йому багато попити води, обробити рану йодом або спиртом, або якщо немає нічого, то одеколоном на крайній випадок. Цьогоріч на Тернопільщині вже зареєстрували 5 випадків укусів людей зміями. Це стільки ж, як за такий самий період торік.